На Одещині в Білгород-Дністровському в приватному одноповерховому будинку стався вибух газу. В результаті зруйнувалась частина будівлі, а всередині рятувальники, яких викликали на місце, знайшли двох людей, які отримали серйозні травми. Внаслідок вибуху постраждали двоє мешканців будинку, яких бригадою швидкої медичної допомоги доставили до медичного закладу в тяжкому стані. Це власники дому – 26-річний чоловік і його 31-річна дружина. В будинку був ще 10-річний хлопчик, але він не постраждав. Поліція вже розпочала кримінальне провадження за фактом вибуху. Попередньо кажуть, що чоловік самостійно міняв газовий балон на кухні, ймовірно, не дотримався техніки безпеки, в результаті чого і стався вибух.